і Бруно Шульца, Олексія Васильовича Радзієвського, міського голову Дрогобича. Шановні учасники 5-го міжнародного фестивалю Бруно Шульца, гості нашого прекрасного старовинного міста, високоповажні пані та панове, я сьогодні маю честь брати участь у відкритті 5-го міжнародного фестивалю Бруно Шульца, який відбувається, як відомо, в рік 120-річчя від дня народження та 70-х роковин від дня смерті видатного нашого земляка, видатного дрогобичанина, всесвітньо відомого митця Бруно Шульца. Щедра дрогобицька земля дала світові багатьох непересічних особистостей. Славетних мислителів, науковців, поетів, письменників, художників та музикантів. Серед них Юрій Дрогобич, Іван Франко, Маврицій Готліб, Казімир Свіжинський і, звичайно, Бруно Шульц, який вже вкотре запрошує нас всіх до Дрогобича, до цього міста, славною історією, запрошує видатних людей з усього світу. Саме на межі століть і тисячоліть Шульц повертається до нас, а ми повертаємось до нього. Це говорить про те, що культурна атмосфера сучасної України, як держави, стає дедалі більш сприятливою і відкритою для розуміння такого складного, таємничого і загадкового, а водночас такого світлого і гуманного Бруна Шульца. Людина, доля якої склалася трагічно. Вона своєю творчістю довела феноменальне поєднання різних культур, різних національних і естетичних уподобань. Його постать служить для нас сьогодні універсальним і водночас унікальним взірцем міжнародного і міжнаціонального порозуміння, взірцем єдності культурних надбань всього світу. Для нашого міста, безумовно, велика честь, що 5-й міжнародний фестиваль Бруно Шульца запросив до нас науковців, літераторів, перекладачів, видавців, людей культури і мистецтва з 17 країн світу. Такий потужний міжнародний науковий та культурно-мистецький форум – унікальна подія, безумовно, не тільки у житті Дрогобича, де народився, жив і творив Бруно Шульц, а й для всієї нашої держави, держави Україна. Я щиро вітаю всіх міжнародних учасників фестивалю, усіх присутніх в цій залі, дипломатичних та офіційних осіб. Від імені влади міста хочу висловити велику подяку організаторам цього фестивалю. В першу чергу це Дрогобицький державний педагогічний університет імені Івана Яковича Франка, товариство «Фестиваль Бруно Шульца» в Любліні, Львівський академічний обласний музично-драматичний театр імені Юрія Дрогобича, який функціонує, живе і творить в нашому рідному Дрогобичі. Мені дуже приємно, що Дрогобицька університетська ініціатива, присвячена Шульцові, щоразу більше звертає на себе увагу не лише польського, шульцологічного, але і світового, наукового і культурно-мистецького контексту. Шановні учасники фестивалю, гості нашого міста, я бажаю вам приємних миттєвостей перебування у Дрогобичі, а також плідного і натхненного діалогу з присутнім у нашому старовинному місті творчим духом.
Бруно Шульца. Хай вам щастить. Бажаю успішної і плідної праці. І прийміть, будь ласка, від мене особисто, від влади міста, в знак великої поваги до вас всіх присутніх, оці квіти. Дякую за увагу.